Вітаю, це програма «Коментарі». В студії працює Ольга Шевченко. Інститут модернізації змісту освіти наразі проводить серед науково-педагогічних працівників, представників адміністрації закладів освіти опитування на тему реформування освіти зсередини, точка зору представників освітянського середовища. Дослідження триватиме 2 роки. Ми ж з вами маємо нагоду дізнатися, що думають про освітню реформу безпосередні учасники процесу. Адже до нашої студії завітав Василь Розсіхін, проректор з інноваційно-корпоративної роботи та адміністрування Харківського національного університету радіоелектроніки, професор, доктор юридичних наук, директор наукового парку «Синергія». Рада вітати вас, пане Василю, в нашій студії. Доброго дня, пані Ольго. Ви вже заповнили анкету, це опитування, посилання на яку наразі от розташовано на першій головній сторінці офіційного сайту університету. Звісно, що так, тому що ця подія винесена на обличчя сайту «Хнуре», тому адміністрація серед перших і проанкетувалася сама. Саме з цієї теми. Опитування, воно таке от закрите, анонімне, але чи можемо ми дізнатися від вашу особисту думку, як ви характеризуєте процес, який наразі відбувається в реформуванні вищої школи? Справа в тому, що реформування вищої школи – це процес, який вже триває достатньо довгий час. І він буде тривати ще, мабуть, декілька років, тому що ми бачимо, що презентовано нещодавно нові зміни до закону про вищу освіту, базовий закон про вищу освіту. І наразі триває їх обговорення у комітетах Верховної Ради. Ці запропоновані зміни носять дуже суперечливий характер, як з точки зору і науковців, і освітян. Тому серйозна дискусія буде тривати певний проміжок часу. І взагалі освіта і наука України, щоб бути конкурентно спроможною, повинна регламентуватися таким чином, щоб відповідати сучасним світовим тенденціям. Для цього, певно, потрібні якісь законодавчі весь час новели, тобто внесення змін до чинного законодавства. І зміни такі вносяться, тривають, тому це перманентний процес, ми спостерігаємо, і є не лише його свідками, але й його учасниками активними. Певно, для продуктивності і такої більшої ефективності цього процесу необхідна тісна співпраця законодавчого органу, законодавців з науковцями. Чи відбувається така? Оскільки от доводилося спілкуватися з вашими колегами, переважною більшістю говорять, що науковці, вони зосереджені на науковій роботі і не можуть от ще й брати участь у якихось таких вирішенні політичних питань, законодавчих, співпрацювати, щось підказувати законодавцям. Чи маєте таку от можливість зі свого погляду, зі своєї точки зору, чи, можливо, формація там молодих науковців більш до цього готова, якщо хочемо говорити про от таку міжнародну орієнтовність, і наскільки от в цьому світі, в міжнародній практиці науковці можуть впливати на такі законодавчі процеси? Звісно, що точка зору науковців повинна бути врахована. І науковці самі повинні відстоювати свою позицію. Тому що те, що закріплено в чинному законі, одна справа, як воно написано, з іншого боку, як воно практично реалізується. Ми всі були свідками того, як було репрезентовано закріплення принципу автономії закладів вищої освіти. Фінансової автономії, автономії у вирішенні внутрішніх питань, автономії у реалізації своїх наукових розробок, у наданні наукових ступенів та вчених звань. Але фактично бюрократизація всього освітньо-наукового процесу призводить до контролю з боку центральних органів виконавчої влади, з боку міністерства, з боку центрального апарату. І ми бачимо, що і наукові звання, вчені ступені досить формалізовано отримати. Тут теж треба розмежувати, мабуть, якщо є вимога публікації у некометричних базах, які, зрозуміло, що повинні бути, щоб праці вчених індексувалися в світових рейтингах, мається на увазі наукометричні вимірювання Scopus і Web of Science. Але зовсім інша справа, коли технічні науки, що широко репрезентовані, і інша справа отримати доцента чи професора гуманітарію, бо індексування праць вчених з українського законодавства, з українського фольклору, воно не досить буде цікавити зарубіжних партнерів. Таке індексування досить
буде ускладненим. Про те, що закон про освіту, вищу освіту, реформування прийнятий до цього, здається, у 2014 році. Так, профільний міністр говорила вже про те, що він застарів, і робила акцент саме на бюрократизації, яку він не знищив цей закон. І йдеться і про те, що необхідно щось вносити зміни, і бачити ці зміни в тих поправках, які пропонуються, адже зазначили, що вони також неоднозначні, викликають чимало сперечань саме от з боку наукової спільноти. Так, так. Наприклад, формування такого органу, як наглядова рада закладу вищої освіти. Наглядова рада за проєктом, який було репрезентовано нещодавно, буде складатися з 7 членів, з яких 4 будуть призначатися засновником, тобто Міністерством освіти і науки України. Компетенція цього органу буде в тому числі охоплювати таке питання, як висловлення недовіри ректору, що тягне за собою розірвання контракту, відставку. І не лише ректора, а й так званого виконавчого органу, яким на сьогодні є ректорат. Ну, як юрист, я дуже важко уявляю собі, як можна відразу звільнити впродовж 3 місяців, наприклад, проректорів. З ними або укладені контракти строкові, або взагалі, якщо контракт не укладався і це є безстрокова робота, то це буде грубе порушення трудового законодавства і повинно тягнути за собою взагалі настання наслідків, передбачених статтею 172 Кримінального кодексу за порушення трудових прав. Тому таких моментів дуже багато, які суперечать один одному, в тому числі і самому законодавству про освіту. Повертаючись до принципу фінансової автономії і реалізації його, як один з керівників закладу вищої освіти, я спостерігаю те, що, наприклад, назову цифри, при загальному фонді Харківського національного університету радіоелектроніки 163 мільйони, це річний наш бюджет, на який утримується багатотисячний колектив, як ви бачите, це близько 6 мільйонів доларів, він не розповсюджується, наприклад, на сплату комунальних платежів. Ми їх сплачуємо з спецфонду, і слава Богу, що спеціальність айтішника, програміста, вони сьогодні витребувані на ринку праці, і ми маємо насичувати спецфонд. Але спецфонд – це зароблені, гроші університету. Іде не на наукові розробки, не на стимулювання праці, виплату премій, надбавок нашим вченим, нашим викладачам, співробітникам, талановитій молоді, студентам, а на погашення комунальних послуг. І ці цифри враховуються семизначними цифрами. Ви вже згадали, що за освітою ви юрист, і посаду проректора університету радіоелектроніки ви обійняли трохи більше року тому, у березні 2017-го. З 2001-го до початку 2017-го працювали в юридичному університеті Ярослава Мудрого, за освітою юрист і філософ, у вас таке також наукове звання. Як відбувся цей перехід в нову галузь? Радіоелектроніка, такі технічні спеціальності, на яких спеціалізується університет радіоелектроніки, і ви з юридичною освітою, з освітою філософа. Особливо моя історія входження в Харківський національний університет радіоелектроніки пов'язано з виходом ХНУРЕ з управлінською кризою. Справа в тому, що Харківський національний університет радіоелектроніки, який є провідним, унікальним вищим навчальним закладом, що готує спеціалістів відповідно у галузі радіоелектроніки та у IT-сфері, має національний статус і багато наукових шкіл, в 2013 році вступив в управлінську кризу в зв'язку з смертю колишнього ректора Михайла Федоровича Бондаренка. І політична ситуація в тому в країні сприяла в тому, що Михайло Федорович помер в вересні 2013 року. Далі відбулися всім відомі події кінця 2013-го та початку 2014 років. Почалася така плеяда тимчасових виконуючих обов'язки ректора, які не мали офіційний статус керівника, ситуативно призначалися керівництвом Міністерства освіти і науки. Максимальний строк за законом виконання таких обов'язків або до проведення виборів нового ректора, або 6 місяців. Але новий ректор приступив до
своїх обов'язків лише в березні 2017 року. Це пов'язувалося з тим, що чи то з політичної кон'юнктури, чи то з якихось невизначених причин, вибори проводилися 5 разів. 5 разів перемагала одна й та сама людина. Але Міністерство освіти і науки не укладало контракт з переможцем виборів. Тому вищий навчальний заклад вступив в управлінську кризу, процеси деякі були в ньому не керовані. На щастя, в грудні 2016 року вп'яте перемогу отримав Валерій Васильович Семенець, доктор технічних наук, професор. Вп'яте, тобто в попередні конкурсах. Всі рази виграла одна й та сама людина, професор Семенець Валерій Васильович. І нарешті Міністерство освіти і науки уклало з Валерієм Васильовичем контракт в березні 2017 року. Враховуючи те, що багато процесів було слабко керовані на той час, спостерігалася криза. Крім того, було багато справ, що знаходилися у суді за позовним провадженням. Виникала необхідність того, щоб у Харківський національний університет радіоелектроніки прийшла на керівну посаду людина з юридичною освітою, бо юридичний відділ нараховував лише 3 особи, які здебільшого були зосереджені на розв'язанні господарських питань, укладання контрактів з орендаторами майна. Про які суди йдеться? Було так чимало там звернень до суду, людей, які відсторонялися від роботи, були такі моменти. Чи про щось інше? Про які? Маса судових, той момент, який ви сказали, так, була ціла низка судових рішень і, відповідно, низка судових справ, що торкалися як незаконних звільнень тимчасових керівників, так і юридичної оцінки дій самих тимчасових керівників, деякі з яких звільняли, наприклад, проректорів з порушенням законодавства. І поновлення на роботі цих осіб, як тимчасових керівників, так і незаконно звільнених ними, так і розгляд щодо законності призначення чи результатів виборів ректора, які відбувалися до грудня 2017 року. Крім таких кадрових питань, були якісь проблеми звернення у самого справи щодо діяльності самого вишу? До речі, не було досить тривалий час затверджено навіть статут Харківського національного університету радіоелектроніки. Тому, якщо новий закон про вищу освіту вступив в дію, набрав чинності в 2014 році, то було деякий час надано вищим навчальним закладам для проведення своєї документації відповідність до закону. Якщо, уявіть собі, нема законного ректора, нема затвердженого статуту, про яке нормальне функціонування вищого навчального закладу може вести мову? Це позначається на якості освіти, яку надає вище, на оформленні якихось наукових робіт. Слава Богу, та наукова школа, яка була сформована, дозволяла деякий час іти за інерцією. Але невпевненість колективу, якщо нема керівника, то невпевненість зарубіжних партнерів, відповідно, побоювання студентів, іноземців їхати, а це головне джерело формування спеціального фонду і зароблених коштів вишу, це тягнуло ланцюгову реакцію. На щастя, вищий навчальний заклад вийшов з нею в першій половині 2017 року, відразу ж після призначення новообраного ректора. Тож, на сьогодні стабільно є ситуація, і тоді вже і торкнулися міжнародного партнерства. Міжнародні партнери, якщо певний період були невпевнені, то сьогодні чи вдалося повернути там цю довіру і в яких це проєктах, можливо, втілено на сьогодні? Університет стабільно займає перші рядки в світових рейтингах. Іде нарощування потенціалу університету і вдосконалення як матеріальної, так і наукової бази університету. Безперечно, довіра міжнародних партнерів, вона і була, але вона посилилася. Зараз іде активна співпраця з Францією, з скандинавськими країнами, в Швеції, в Фінляндії, в університеті Ювяскеля працюють за обміном в рамках академічної мобільності професори та талановиті студенти мають можливість навчатися. Програма дуальних дипломів одночасно спільного навчання реалізується з багатьма вищими навчальними закладами Польщі. Основний партнер – це Вища школа господарка в місті Вишгороді. Тому
весь час міжнародне співробітництво посилюється. І крім того, іноземні студенти, розуміючи, що на міжнародному ринку праці спеціальність айтішника, програміста, фахівця в галузі радіоелектроніки дуже сьогодні актуальна, їдуть вчитися до нас. Поставили ви на тому акцент, що сьогодні так хнуре одним Харківський національний університет радіоелектроніки є одним там з провідних вишів регіону, і Харківщина взагалі вважається, це таке іміджеве питання, що ми є таким містом великих можливостей для студентів, для науковців, є лідером, певно, за кількістю вищих навчальних закладів, і тому, здається, от питання благополуччя і нормального функціонування такого навчального закладу – це також іміджеве питання і для міста, і для регіону. Чи відчували ви от в непростий той період університет і в період такого от відновлення співпраці, коли ви говорите, зрештою, там було призначено ректора і відновлено якісь зв'язки, чи відчували у цей момент якусь підтримку місцевої влади? Це також в інтересах, здається, місцевої влади, аби навести лад у такому навчальному закладі, який є однією з цеглинок от тієї великої там вищої школи, якою пишається Харківщина? Безперечно, підтримка така була. І, пані Ольга, сьогодні, ви знаєте, модно часто критикувати владу, модно бути в опозиції, але правда в тому, що весь час ми відчували підтримку. І колектив, і керівництво вищого навчального закладу «Хнуре» відчували підтримку Харківської облдержадміністрації. Мені дуже імпонує, що вік керівництва продуктивний дуже, голови Харківської облдержадміністрації Юлії Олександрівні Світлічної чи її заступника Анатолія Валерійовича Бабічева, який опікується безпосередньо питаннями освіти в Харківському регіоні. Тому вони дуже гарно сприймають усі піонерські ідеї, усі новели, підтримують і молодих працівників, і середнього віку, і ректорів-патріархів, як, наприклад, університет Каразіна, моя альма-матер, Національний юридичний університет Ярослава Мудрого. Це дуже імпонує, і це та інвестиція, яка може і не дає відразу результатів, які можна побачити, але це те, що робить регіон справді конкурентноспроможним, і я впевнений, що через 5-10 років покаже, що Харківщина була, є і буде провідним регіоном не лише України, а й Центральної Європи, як ще колись з радянських часів. Чи відчуваєте ви підтримку, можливо, якісь конкретні приклади, конкретна робота з презентації саме місцева влада, як правило, має такі там повноваження, можливості, важелі для того, аби презентувати десь і за кордоном, і в межах України презентувати можливості свого регіону, і от презентувати, можливо, такі от потенціали наукові, як вашого навчального закладу. От чи відчуваєте ви тут, от презентується якось, можливо, на спільних форумах економічних, інноваційних, чи надає якусь підтримку місцева влада, виконує вона такі обов'язки саме, чи, можливо, якось залучає інвесторів? От така робота проводиться, як можете її характеризувати? Незважаючи на те, що національні виші, як і взагалі вищі навчальні заклади державної форми власності, перебувають в безпосередньому підпорядкуванні центрального органу, тобто Міністерства освіти і науки, але щодо піару самих закладів, щодо розповсюдження ідей, репрезентації праць вчених, агітаційної роботи серед вступників, я дякую, що левова частка належить саме обласній державній адміністрації Харківській. І крім того, у нас склалися дуже плідні відносини з департаментом конкурентноспроможності ХОДА, який допомагає мінімум інформаційно освітлювати ті заходи, які відбуваються в Харківському національному університеті радіоелектроніки, і потенційно приваблює до нас нових партнерів, клієнтів. В контексті взагалі формування нового іміджу і країни, і регіону в цілому дуже багато уваги приділяється саме презентації
наукових парків, технопарків, ну, усіляких таких от новацій, консорціумів, якихось таких корпорацій, що от по-новому, певно, от входять і презентують науку вітчизняну. І на початку нашої розмови я вас представляла, ви є директором наукового парку «Синергія», і він от не так давно, цього року, на початку цього року, був реорганізований, існує він трошки давніше, а от саме під вашим керівництвом пройшла така от реорганізація. Що можете сказати на сьогодні про потенціал і можливості цього наукового парку? З чого він складається, як він презентує регіон і країну взагалі, світу? Дякую вам саме за це питання, тому що науковий парк «Синергія», який був створений на базі Харківського національного університету радіоелектроніки, це є унікальна юридична особа. Унікальність її в тому, що закон про наукові парки України був прийнятий в 2009 році. Він діє 9 років, і за 9 років було створено в Україні 23 наукові парки. Здебільшого всі вони були створені у організаційно-правовій формі товариства з обмеженою відповідальністю, що прямо заборонялося законом, тому що науковий парк – це і науковий парк, а не ТОВ. В трьох словах, буквально, щоб все було зрозуміло всім нашим глядачам, а не тільки представникам наукової спільноти, що це означає? Це якась корпорація якихось парк, окремих? Науковий парк – це особлива юридична особа, яка створюється за ініціативою вищого навчального закладу національного і залучає кошти інвестора. Створюється нова юридична особа шляхом об'єднання внесків університету, який є мозговим центром, і приватного чи державного інвестора, тобто сторонньої особи, яка допомагає в комерціалізації проєктів. Метою наукового парку є комерціалізація наукових розробок вищого навчального закладу, відповідно, Харківського національного університету радіоелектроніки. Вищі навчальні заклади, вони є неприбутковими організаціями. Нам дуже складно комерціалізовувати наш науковий продукт. І інструментом виступає саме науковий парк. Науковий парк «Синергія» був реорганізований. Ще в 2012 році було створено науковий парк «Радіоелектроніка і інформатика». Але, так як і інші 22 наукові парки в Україні, він фактично не працював, тому що не були очевидні результати матеріальні його діяльності. Тому, знов-таки, тут дуже велика подяка Харківської облдержадміністрації, тому що звернулися інвестори до керівництва Харківського національного університету радіоелектроніки, відповідно до ХОДА, з ініціативою реорганізації створення надсучасного наукового парку. Спільними зусиллями ми провели реорганізацію, залучили кошти інвестора. І можу розкрити таку таємницю. Через десь 3 місяці на території Харківського національного університету радіоелектроніки буде репрезентовано вже матеріальну базу наукового парку «Синергія» на 1500 метрів квадратних. Буде розташовуватися 2 надсучасні аудиторії, 3 класи з технікою Apple, 3 класи з оперативною системою Windows, лабораторія робототехніки, лабораторія блокчейн віртуальної реальності і лабораторія мультидея, яка разом з іншими буде займатися як допомогою в освіті наших студентів, а у вільний від освіти час буде відбуватися комерціалізація наукового продукту наших вчених. Аналогів цього наукового парку на території України нема. І, на жаль, для держави в світі існує близько 500 наукових парків. Є міжнародна організація наукових парків. Так ось, сьогодні Україна – єдина країна Європи, яка не представлена в цій організації, тому що наукові парки не працюють. Ми одночасно і працюємо щодо створення наукового парку, і подали заявку, отримали попередню згоду на вступ нашого наукового парку до Міжнародної асоціації наукових парків, яка, я підкреслюю, об'єднує 500 наукових парків по світу, і це є черговий крок –
до комерціалізації як продукту Харківського національного університету радіоелектроніки, так і взагалі до більш широкого залучення інвесторів до Харківського регіону і до економіки України інвестування. Щодо створення і існування тих там двох десятків парків, які вже наукових парків, які вже були, і ви так сказали, що не давали вони результату їхньої роботи, не була вона очевидною. Що можна вважати очевидним результатом роботи, от, скажімо, після реорганізації синергії? Крім того, що вона буде, можливо, буде залучена до міжнародної спільноти, що можемо от, ми вважати результатом? Я ще раз підкреслюю, що на 1500 метрів квадратних буде створено надсучасні лабораторії, навчальна база. Тобто, вже великий успіх, що йде підготовка фахівців на сучасному обладнанні з сучасною технікою, аналогів яких в вищих навчальних закладах немає. В 20 парках, які вже були, цього немає. Вони взагалі практично не працюють. Цього етапу не подолали. Так. Друге, це вже сьогодні іде процес укладання договорів щодо співпраці з новими партнерами. Наприклад, знов-таки вступ до Міжнародної асоціації наукових парків призведе до того, що ми будемо повноцінним членом, а ця організація, окрім наукових парків, охоплює більше 140 компаній-резидентів, які входять у наукові парки. Тобто посилюється міжнародна співпраця, виконання йде спільних проєктів, і, безперечно, це велика користь. А в цифрах зрозуміло, що головні здобутки – це коли починає йти прибуток з діяльності наукового парку. Більшість наукових парків в світі було створено в 70-80-ті роки минулого століття. Наприклад, в практиці великий науковий парк працює, якщо є в регіоні великий технологічний університет. На сьогодні вам приведу три приклади. Науковий парк відомий як Силіконова доліна, створено навколо Стенфордського університету. Лише дослідницький бюджет на рік 1,2 мільярди доларів Сполучених Штатів Америки. Масачусетський університет є ядром наукового парку шосе 128. В Великій Британії наукові парки створені навколо Кембриджського університету. І яскравий приклад, в 2017 році лише прибуток від діяльності наукового парку Китайської Республіки, мається на увазі Тайвань, обраховується сумою 85 мільярдів доларів. То чому Харківський регіон, де є такий прекрасний вищий навчальний заклад, який готує саме фахівців в IT-сфері, як ХНУРЕ, є інші навчальні заклади, не може створити надсучасний ефективний науковий парк, який буде працювати. Тобто, на мою власну думку, не оптимістично, а цілком реалістично. Харківський регіон, ХНУРЕ і наш науковий парк, вони приречені на успіх. І це не тільки іміджеве питання, а й економічне доцільне. Хочу побажати вам успіху на цьому шляху. Як ви сказали, що через відкрили секрет, що через три місяці за планом буде презентовано цей нові можливості, новий парк. Ну, ми, як журналісти, будемо спостерігати за цією подією, тоді зможемо, впевнено, не тільки розповісти про неї, а і показати наочно. Ще раз хочу сказати, що бажаємо вам в цьому успіху. Дякую. І щоб всі ваші плани втілилися. На сьогодні нашу розмову завершено, час програми вичерпано. Дякую за щиру і цікаву розмову. Хочу подякувати нашим глядачам за увагу і нагадати, що сьогодні в рамках програми «Коментарі» ми спілкувалися із проректором з інноваційно-корпоративної роботи та адміністрування Харківського національного університету радіоелектроніки, професором, доктором юридичних наук, директором наукового парку «Синергія» Василем Росіхіним. На все добре.